У навчанні немає більш зручного способу, ніж особисті зустрічі з вчителем. Неможливо не погодитись з цими мудрими словами китайського філософа Сюньцзі. І дійсно, тільки під час зустрічей ми маємо змогу подивитися в очі своєму співрозмовнику і в повній мірі відчути всі відтінки його думок. Ті відтінки, які так часто стають для нас недосяжними і від яких залежить саме порозуміння між людьми. Тож ніщо не зможе замінити нам ці зустрічі, ці яскраві моменти справжнього відвертого спілкування. Бо це і є ті самі моменти щастя. Можу сказати, що нашій знімальній групі щастить на добрих та гостинних людей. Вже третій рік поспіль ми зустрічаємось з мисливцями з різних куточків України. І ці зустрічі завжди приносили нам тільки позитивні враження та яскраві емоції. Цього разу, по запрошенню місцевого первинного колективу, ми завітали у Івано-Франківську область. І перед тим, як провести чергову мисливську пригоду, ми не могли не відвідати саме місто Снятин, яке є адміністративним центром Снятинського району. Тож запрошуємо і вас насолодитися пам'ятками старовини цього історичного міста, назва якого походить від імені воєводи та шановного боярина Коснятина Сірославича. Ми відвідали знамениту Снятинську ратушу, одну з найвищих в Україні, яка є символом міста і вже понад 100 років вітає жителів міста та його гостей перед дзвоном своїх курантів. Знаходячись тут, ти відчуваєш, як через тебе лине час, і неначе сама історія вирує навколо тебе. За рухом дичини там і так далі. Та цікаво. Так вона і будувалася з самого початку для того, аби пожежі дивилися до неї. Щоб можна було глянути пожежі, так. Отака вежа. 110 років її в цьому році. Відремонтували, відреставрували. У піднесеному настрої ми готові знову вирушити до місця нашого збору, де на нас вже чекають нові знайомства та нові пригоди. В передчутті цього ми поволі гадаємо, як пройде цей мисливський день. І в тому і полягає вся таємниця. Тільки час може розповісти нам про все, що буде. Але для цього потрібно, щоб він минув. Тож, в дорогу! Наш будинок нашого товариства, нашої районної ради. Микола Андрійович, ви були? Я був. Ви були, ви знаєте, хто не знає. І ось Снятинська районна організація УТМР гостинно відкриває для нас свої двері. Цей шановний по всій Україні колектив має свою добру історію. І її голова Михайло Михайлович підготував для нас сюрприз, який саме ми дізнаємось прямо зараз. Це ми цього року цю книжку випустили. Це є мисливство на Снятинщині. Тут є історія ще для Австрії, потім за Польщі. І так доходить до нашого періоду. Описано тут все, полювання, які звірі, всім я вам ці книжки зараз презентую по книжці, де хто має, де хто не має. От таке це у нас було з книжкою. Книжка дуже інтересна, гарна, є всі
захвачені і рибальство, і мисливство, і історія полювання, історія нашої Снятинщини. Тому що тут нас багато владів мінялося, а полювання собі як було, так і було. Так. Полювання залишилося. Так, так. Саме головна мета – це діяльність Українського товариства мисливської перепали. І Михайло Михайлович за свої труди удостоєний звання почесний член Українського товариства мисливців. На перших 60 років. Він навіть не сподівався, але ми йому так авансом вручили. Тому вручи книжки, Михайло. Прошу. Давай там покрусти чаю, хто хоче. Так. Кава, чай, там, хлопці, хто хочете. Давайте ви собі, я донесу ще. Ось така приємна несподіванка чекала на нас. І ми ще раз переконалися, що справжні мисливці – це багатогранні люди, в яких любов до природи набуває навіть творчих висот. За чашкою запашного чаю ми дізналися про сильні мисливські традиції Снятинського краю, що передаються нащадкам як найбільша цінність. Бо тільки тоді ми можемо бути впевненими у майбутньому, коли будемо пам'ятати про своє минуле. Активна фаза полювання ще не розпочалася, а ми вже маємо в своєму активі перші трофеї – книги з автографом автора, які неодмінно стануть джерелом натхнення для наших подальших пригод. Ми на своєму шляху. З нами наші друзі, яких, як і нас, переповнює жага до нових подорожей. І тому ми впевнені, що цей шлях приведе нас до чогось справжнього. До чогось, що надовго западе нам в душу і теплом зігріє наші серця. Точка нашого збору. Місце, де й почнеться активна фаза нашого полювання. Але перед цим обов'язкове проходження інструктажу з техніки безпеки та правил поводження під час полювання, яке в кожному окремому колективі має свої неповторні особливості. Хлопці, давайте сюди на шокування. Хто не записався ще? У нас є... Просто. Шановні побратими мисливці, доля нас звела сьогодні на цю землю, на Україні, а зокрема полювання отут, на Снятинській землі. Вчора телеканал «Трофей» був на Чернівеччині, голова обласної організації Юрій Борисович серед нас тут. Давайте ми, як мисливці, привітаємо телеканал «Трофей» і сусідів оплесками. Для мене особисто трофей – це друзі, дружба. Ми як одна сім'я, я знаю колектив, колектив серйозний. Ми сьогодні маємо показати культуру полювання. Нам не обов'язково тут десь підірвати поголів'я зайців на вашій території. Голова первинної організації, ми йому надамо слово, він скаже, скільки тут чого водиться. У нас є, значить, сурма наша мисливська. Вітаю. Як кожне полювання, треба розпочати з... мелодія, яка присвячена для вітання полювання. Ну і по порядку полювання. Давайте ми перше надамо слово голові первинної організації, який тут береже, який тут зберіг і буде берегти, бо я знаю цей колектив, він серйозний. Прошу, пане голово, до слова. Значить, а потім вже голова нашої районної організації вже буде далі по порядку. Доброго дня всім гостям, всім присутнім. Раді бачити вас у нашому колективі. Колектив молодий, можна сказати. З 2012 року я вступив на пост голови цієї первинної організації. На даний час є мисливці, які мають досить великий досвід полювання, які нас підтримують, підказують. Дуже багато є молодих мисливців. Ну, є і такі, що думає, що буде мисливцем. Рік-два походив і
рушницю на клинок і немає нічого з того. Але в основному колектив активний, працюють всі. Полювання в різних наших місцевостях проводимо переважно, можу сказати, 1-2 трофеї. І тоді полюємо куріпка, хижі, звірі. Дичини у нас достатньо. Біотехнічні споруди в належному стані. За кожним мисливцем закріпив годівницю, біотехнічну споруду і перевіряю регулярно. Сіль повинна бути круглорічно. Зерно зараз віники будуть виносити ближче до зими, бо на даний час є що звірині чим поласувати на наших полях. Радий ще раз всіх бачити. Будемо полювати. Пізніше розкажу, що як ми будемо виходити. Виходимо шукування на дорозі, переходимо на горби. Така горбиста переважно місцевість. І зараз побачимо, що в нас є. Полювання в нас проводиться, як вже Іван Мирославович казав, воно проводиться у Залучанській первинній організації, в мисливських угіддях. Це одна із кращих мисливських організацій. Вони того року на всеукраїнському конкурсі кращої первинної організації завоювали друге місце на Україні. Це, повірте мені, що це є почесне місце, це Україна, це держава велика, і друге місце це є дуже вагоме для такого регіону, як наш, і для таких мисливців. Багато є людей, я хочу бути мисливцем, там гарно, там гарні колективи, там це, там то. Так, щодо техніки безпеки. Всі ви знаєте, що зброя – це є предмет підвищеної відповідальності. Не стріляти на шарудіння, не стріляти на неповидимі ціні. Полюємо хутровий звір. Це є заєць, куріпка і лисиця. Норми добування в нас. Одним мисливцем. Один заєць, дві куріпки, лисиця не обмежена. Ліміту нема на лисицю. У нас полювання буде з підходу. Не стріляти по шерензі, в напрямку шерени, яку ми будемо вистроєні, не стріляти ближче 200 метрів від населених пунктів, де можуть перебувати люди. Хочу побажати телеканалу «Трофею» гарних знімків, а всім вам гарного настрою і веселого полювання. Дякую. Доповнити звучить та дякую до полювання. Ось так урочисто ми розпочинаємо наше полювання. В повітрі відчувається хвилювання, а як може бути інакше? Кожна нова пригода – це новий незнаний шлях. І тому це гарна думка – обговорити свої дії і накидати план майбутніх маневрів. Хто ще замкнув? Розкладаємося на горби. Виходимо зараз на город, там вже зараз другий раз розкладемо за силосну яму. Родича з крапкою не йшов на голові. Прийшов вже зайчик до мене, прийшов вже. А на що гопити? Та псиє. Щоб заєць піднявся там на горбі, пішов туди в поле. Це ж не загонка в лісі. Ну що ж, нам приходиться проходити через такі чагарники, але таке воно полювання на зайця. Трудове, але ми захоплюємося природою та чистим повітрям Івано-Франківщини. Тож ходімо. Так, підтягується. Права сторона заходить городами, ліва поки що стоїть на місці, щоб зробити лінію. Що, беремо цей город? Ми, певно, на горби би пішли, нічого. Ну так. Що, одні підуть сюди. Вань, чуєш? Що, йдемо городами, чи зараз за... Природа кличе нас, і ми готові зануритись у її дивовижний світ. Світ краси та поезії. Я закоханий палко без міри у небачену вроду твою. Все, що в серці натхнене і щире, я тобі віддаю.
Ти дала мені радісну вдачу, кров гарячу пустила до жил, я без тебе нічого не значу, ніби птиця без крил. Кожну хвилю у кожну днину гріє душу твоє ім'я, ненаглядна, горда єдина. Україно моя. Василь Симоненко. Куди? Куди? Що смажа сьогодні? Куди? Лунають перші постріли, але поки що дичина на крок попереду від нас. Побачимо, що буде далі. Ні, то дійсно, зараз вигадаєш туди підвести. Зай, Коля, перед тобою! Перед тобою метрів 40! Василь, є пропозиція, поки маленька пауза, тому що працювала собака по підранку по зайцю. Ми залишили позаду себе новеньку діляночку. Ми зараз повідомимо головного розпорядника полювання і з його дозволу зробимо новеньке коло, метрів 50, ту ділянку, яку ми залишили. Ми її протопчемо і повернемо до чому. Можливо, ми трошки нижче спустимось. Так от, тому й вийшла казія така. З вашого дозволу ми трішечки спускаємося нижче. Ну що ж, а ми робимо свій шлях до трофею. Вперед! Прислухаючись до слушної поради досвідченого мисливця, ми вирішуємо прочесати ділянку, яка поки що залишилася без нашої уваги. Сподіваюсь, що це дасть свої плоди. Тут є заяць, хлопці, що пес не дурний. Заяць перед тобою, заяць! Ти не балакай, кого що заяць має бути тут, бо пес чує. Ну так файно, перед тобою заяць пив. Він зараз прижине його сюди, десь, де устав там призаєць, пес прижине. Ось він, самий епіцентр мисливського виру. Де емоції прагнуть вийти за береги. Але тут головне приборкати їх і з холодною головою, покладаючись на свої мисливські інстинкти, віднайти вірне рішення. І, звісно, не схибити у найвідповідальніший момент. Чекай! Є! Влучний постріл, і ми маємо нагоду привітати мисливця з полем. Перший трофей в нашому активі. З полем. Хлопці, помаліше йдемо. Я вішу, коли його беру. Прошу носити. За рузом. О, ключик ще й гусей йде. Хлопці, гуси високо, може сідають? Як співала Ніна Матвієнко, ой, летіли дикі гуси. Ось ми бачимо переліт диких гусей. Вони дуже високо. Для того, щоб полювати, це треба стати на чучела. Але це буде інше полювання і іншого разу. А поки що ми можемо спостерігати за цією красою. Переліт диких гусей в теплі краї. Наша пригода триває. Ми переслідуємо звіра, який в свою чергу не дає нам жодного шансу розслабитися. Головне – не втрачати пильність і продовжувати йти своїм шляхом, незважаючи на жодні труднощі та перешкоди. І тоді це обов'язково має принести свій результат. Тільки що
перед нами був польований заєць. Собачка він добирає. Тож Тараса Васильовича можна привітати з полем. Тарас Васильович, з полем. Дякую. Влучний постріл, добутий зайчик. І це все на очах. Це просто краса. З полем, з полем. Це й не придумаєш. Так. Тарас Васильович, я вас вітаю. Ось так ми стали свідками класичної ситуації на полюванні, коли мисливець зосереджується у слушний час і, приборкавши всі зайві емоції, добуває свій трофей. От що треба було починати? Вітання! Гарний трофей є, всім вас вітаємо. Дякую ще раз. Ми не зупиняємось на досягнутому і рухаємось вперед. Натрапив на зайчика. Було зроблено два постріли. Скоріше всього, що собака пішла по кров'яному сліду. Зараз в пошуку. Ну, будемо намагатись добрати дичину. Побачимо. Он, я чую, що десь за горбом є. Зайчика вже добуду. В запалі полювання не слід забувати, що головне для всіх нас – це спілкування з природою. І це спілкування має проявлятися у повазі та турботі. Так само, як це робить місцевий первинний колектив, який підтримує свої лісні господарства у належному стані. Це годівниця для диких тварин. Є сіль для мінеральної підгрівлі, бачите. Ага. Є підходи, видно, що щось її. Ну, звір підходить, їй видно сліди. В лапках є. Суміш. Зернових і... Це зерносуміш. Є також підгадівниця. Видно, що щось їдеть. Звір є. Так. Ну, зараз, в даний час. Ну, все одно, потрошки. У нас не екрана, але це таке. В будь-який час може випасти глибокий сніг. Звірна вже знаєш, у неї є тут аварійний запас корму на якийсь час. А там вже люди. Мисливці принесуть, підготують, будуть охороняти. Це видно, що це не сьогодні вона стоїть, це вже видно, що вона вже роки стоїть, ця годівниця тут. От так. Тому є на що рівнятися. Йдемо, повні надії. Маємо час підвести певні підсумки і поділитися своїми враженнями та думками. По-перше, ходьба набагато легша, бо нема цих корчів там і так далі, так? Набагато. У нас тут все набагато попроще, дай собі отако, там, то зимина, то ля, то ще щось. Ну, тут цими корчами, це капець, штани я одів не такі, до корчів треба такі, щоб вони, а ці вільвети пробивають, ноги теж такі в мене. Так? Ми того року Михайло Михайлович прийшов з Колем до нас, приїхав, та стали тут, він вийшов, там став на горбі, де тепер хлопці стояли. А ми відійшли, він каже, 8 зайців, кажу. Мисливський день довгий, але швидко минає. Тож, не марнуючи час, ми лишаємо зовсім трохи часу для того, щоб перевести свій подих. Ну що ж, перша частина нашого полювання завершилась. Ходімо подивимося на добуті трофеї. Ну що ж, вітаю вас. Дякую. Все ж таки трофеї є. Дякуємо. Ну і звісно ж, хотілося б дізнатися, як саме були здобуті, тому що мандрівка у нас була казкова.
От товариша собака допоміг, підняв зайця. От і він практично вибіг на мене, з одного пострілу взяв зайця. А ви як? Дуже цікаво. Я його, в принципі, не замітив. Замітив, собака його підняла, і товариш Іван, його собачка, прекрасно спрацювала. І мені крикнув «Заєць!». Я побачив, повернувся, і що саме цікаво, стріляли обидва. От, і я його підранив, він, мабуть, теж підранив, але останнім моїм пострілом я його там на грубичку. І побігли обидва, думаю, буде, може, не підранили. Є, значить є. Ну, бачите, відсалютували, подвійний постріл. Друг другу подали руки. Да. На підйом вони зараз дуже тяжкі. Вони, по-перше, не є, їх ніхто не турбує, тому вони встають буквально з-під ніг або спрацьовують собаки. Багато зайців, як ми бачили, пішло за горб до лісу, але у нас здавна вже традиція така, добуваємо два зайці, це може бути навіть, якщо виходимо 8-7 година ранку, 10-й вже можемо полювання закінчувати. Ми сьогодні зробили виняток, щоб скуштувати смачну юшку, приготувати в казані залучана. Це зараз... У нас ще буде традиційна мисливська страва. Звичайно, звичайно. А робите якусь статистику там по кількості звіра на певній ділянці? Звичайно, звичайно, це все проводиться в нас. У нас є відтворювальні зони, є в урочищі біля маточки відтворююча ділянка 214 гектарів. Отут, де ми полювали, ми дійшли до саду. Сад з лівої сторони також знаходиться відтворююча зона 124 гектари. І так періодично ми бачимо, бо ж полюємо на всій території. Бачимо, де треба відновити фауну, а де потрібно вже більш ретельно так зробити, можна сказати, таку відбраковку. Ну що ж, а зараз по традиції ми будемо готувати страву здобутих трофеїв. Тож ходімо. Всіх запрошуємо. Одне полювання і безліч історій. І треба встигнути їх розповісти та обговорити під час приготування похідного обіда. Бо смакувати цікаві історії та мисливську страву – це майже одне те саме. А наприкінці цього насиченого дня нам ще вдалося провести полювання на пернату дичину, під час чого ми спромоглися добути декілька трофеїв. А саме – прикарпатських фазанів. Ну що ж, по завершенню полювання – місцева традиція. Радий, що ви приїхали, і започаткувати традицію підняття прапора в мисливських колективах. І як символ Заблоківського мисливського колективу. Прошу підняти старшого нашого мисливця прапора. Ну що ж, у нас є змога поспілкуватися з Олександром, який є засновником ресурсу «Лягаві Західної України». І я знаю, що ваш дід був головою первинного колективу саме місцевого цього. Ну, це сьогодні з'ясувалося. Насправді, коли я сказав, хто я вперше, це моя мала батьківщина, мій батько походить звідси. І як сьогодні мені хлопці сказали, що дід, крім того, що був відомим мисливцем, якого тут багато хто знав, то в свій час він очолював первинну організацію ТМР цього села. І насправді дуже приємно повернення в минуле зі старими традиціями. Полювання сьогодні справді дуже вдало, дуже приємно, що колективи, в яких ми були, дійсно помітно, що працюють над тим, щоб і розмножувалась дичина, і підпускають дичину нову, і дбають про те, щоб була збережена і традиція. Ми бачимо, сьогодні вийшло, ну, скажімо, дуже щось наближено до правильного європейського полювання. І тут сьогодні працювали дві лягаві, Дратхар і італійський брак. Вдали полювання, справді взяли кілька фазанів, кілька зайчиків. І на Прикарпатті є дичина, і ми хочемо, щоб її було більше, щоб вона і далі множилась. І традиції полювання перетворювались, відходили від, власне, радянських, і що ми пропагуємо в своєму ресурсі, і в інших інтернет-групах, для того, щоб від совкового типу ми все-таки відійшли і прийшли до класичних строїв, класичних собак, так, і до того, і до класичних, власне, традицій і відношень. Згоден. Мисливських історій ніколи не буває забагато, бо кожна з них – це унікальний досвід. Олександр, що надихнуло тебе стати лягажатником?
Полювання само по собі без собаки – це не полювання. 80% вдалого, успішного полювання залежить від собаки. Почавши полювати кілька років без собаки, я зрозумів, що це не полювання, що це просто марна трата і сил, і здоров'я. І я дійшов до того, що треба завести собачку. Я довго вибирав, яку ж саме завести собаку. Я дуже до цього скептично підходив. Вивчив всі аспекти різних порід і саме залишився на породі брутфа. Ця порода, як на мою думку, в наших умовах полювання є самою найкращою. В плані того, що має плотну, хорошу шерсть, яка захищає її від царапин, від травм. Напористий характер. Я ще розумію, що ти також натаскуєш його на зайця. Так, ми полюємо не тільки з ним на зайчика, ми полюємо з ним і на копито. Але в більшості випадків це все ж таки буде пташка. Качка, куріпка, перепілка, фазанчик. Ну, бувають зустрічі і з більшим звіром, це кабан, тому я також його натаскую на кабана, але не для полювання, а для того, щоб собака знала досвід, що як з ним боротися, щоб вона не пострадала. Ну що, шановні, по традиції я хотів би відзначити голову первинного колективу місцевого разом з представником і керівником УТМР за вагомий внесок в організацію та проведення природоохоронних заходів по відновленню мисливської фауни голову первинного колективу. Хочу подякувати. Щиро дякую, приємно. Ну і звісно ж, по традиції, фото на пам'ять.